Як можна сфальшувати президентські вибори, які махінації застосовують, аби чесного волевиявлення не було? Ми зібрали 5 найбільш розповсюджених фальсифікацій і розкажемо, як працює машина фальшування виборів. А вона потужна і має великий набір інструментів. Та найактивніше використовує технології мертвих душ, псування чи масового вкидання бюлетенів, карусели, зриву голосування на окремих дільницях за допомогою тітушок. З огляду на вибори, які країна вже не раз переживала, відповідальність за фальсифікації понесли одиниці, та й то лише виконавці, а не замовники злочинних дій. Зважаючи, що цьогорічні голосування надто важливі для країни, ми дізналися, наскільки змінилися технології фальсифікації і як забезпечити справедливий вибір. Любов Карпюк попрацювала на останніх 4 виборах в Україні і не раз зупиняла фальсифікаторів. Одна з найпоширеніших махінацій під час підрахунку голосів на дільниці. Якщо кілька членів ДВК змовляються, вони можуть легко попсувати бюлетені з кандидатами-конкурентами, надірвавши їх чи поставивши зайву позначку на документі. Я була свідком того, що був прив'язаний отак невеличкий заряд, він був прив'язаний отак сюди до пальця, тобто прикріплений скотчем, так? І просто на бюлетенях, які були не за того кандидата, проставлялися, ну, псувався цей бюлетень. Ще одна схема теж проста та ефективна. Один із членів дільниці або перший, хто голосує, виносить чистий бюлетень і передає його координатору. Той передає вже правильно заповнений бюлетень наступному, а той сфальшований документ вкидає в урну, а чистий виносить. І така естафета може серйозно вплинути на результат. Входить в кабінку для голосування, свій чистий бюлетень вона складає, кладе собі в піджак, наприклад, так, виходить, кидає той, який їй вручили, і на вулицю виносить чистий бюлетень. Найбільш відверта фальсифікація – підміна бюлетенів, поки вони їдуть з дільниці в окружком. За нинішнього технологічного розвитку надрукувати бюлетені і поставити нові пломби досить реально. Втім, для цього треба підкупити окружком. Тож наші фахівці радять пильніше стежити за ОВК, куди після голосування і підрахунку звозитимуть бюлетені з мокрими печатками. Щоб вони могли це фіксувати, така дільниця, така кількість бюлетенів і так далі, щоб ось ці маніпуляції з документацією фактично зменшити до мінімуму. А от масове вкидання бюлетенів цьогоріч фахівці вважають малоймовірним, хіба що у віддалених селах. У КВУ більше побоюються зриву чи дискредитації результатів волевиявлення. Вже зараз виникає питання, чому ЦВК зареєструвала понад сотню організацій спостерігачів, які жодного відношення до виборів не мають. Це і національні дружини, це і спілки архітекторів, і інші організації, які в назві просто не пов'язані з виборчим процесом. І це не просто гучні слова. Вибори до об'єднаних територіальних громад 17-18 рік показали, що тітушки не зникли разом з режимом Януковича. Були спроби штурму виборчих дільниць окремих. Були спроби псування виборчої документації. Тим часом і ЦВК, і правоохоронці попереджають, за фальсифікації під час виборів можна сісти за грати на чималий термін. Такі дії – це є склад кримінального злочину. І відповідальність за це будете нести ви, якщо ви отримали ці кошти, і той, хто вам їх запропонував, але вже в меншій мірі. Тож у МВС радять, перед тим, як спокуситися на фальсифікацію, краще тричі подумайте. Сергій Сірін, Людмила Цимбалюк, Катерина Курбанова, «Факти ICTV».